В квартирі 30-річної Марії Липніцької яблуку ніде впасти. Жінка пакує чергову гуманітарку вінницьким батальйонам, що зараз на передовій. Зізнається, взялася допомагати хлопцям через те, що на фронт пішло багато її друзів, тих, які не раз підставляли плече у важку хвилину. У мене був час, коли і хліба вдома не було. Таке теж було, на жаль. І перше, від кого я допомогу отримувала і підтримку, це від них. І я вважаю, що це мій обов'язок і в даний час допомагати їм. Я вдячна їм за те, навіть за те, що вони стоять там, мерзнуть, не сплять під обстрілами і тримають оту нечисть вся, яка там є, щоб вона не прийшла сюди. Посилку на передову жінка везе вже вчетверте. Каже, не боїться, адже пройшла Майдан. Після того, що побачила там 20 лютого, вже нічого не страшно. Змирились із відсутністю мами і діти. 10-річний Дмитрик та 6-річна Анічка і самі готові допомагати, чим можуть. Перші рази, коли я їздила в зону, то мала плакала. Зараз вони вже спокійно реагують на це. Вони навпаки пишаються. Мені мама каже: «Мама, ти в мене герой». Дмитрика мого навіть були такі питання: «Мама, а коли я можу піти в армію?» Я кажу: «Сина, ти ще маленький». «Ну я розумію, ну може я з тобою поїду, буду допомагати». Я кажу: «Сина, що ти будеш допомагати?» Він каже: «Навіть тим, що буду солдатам посуду мити». Речі, гроші, харчі Марія збирає по знайомих, друзях та сусідах. Цього разу допомогли і підприємці з ринку «Урожай», піщанська школа, студенти та викладачі медичного коледжу і навіть ув'язнені Стрижовської колонії та Вінницького СІЗО. Що саме странне і за що мені саме обідно, що люди, які знаходяться в містах позбавлення волі, можуть дозволити допомогти хлопцям в зоні АТО, а людина, яка їздить на іномарці, нарушає правила дорожнього руху навіть, не може навіть, я до нього підійти, запитатися там про допомогу, да? То ти наслухаєшся, йди до Порошенка, йди там ще до когось. При чому тут Порошенко? При чому? Я їду непосередньо в руки віддати тому солдатові. А от Дар'я Шпакова, студентка медичного коледжу, вирішила допомагати самій Марії, коли з дітьми посидить, коли допоможе скупитись. Каже, і сама поїхала на передову, та неповнолітня. Ну, сьогодні так я пропустила заняття, але я думаю, що це не так важливо, ці заняття, як зараз допомогти хлопцям, які знаходяться на блокпостах і потребують нашої допомоги. На фронт Марія везе лише те, що замовляють солдати. Цього разу це продукти, теплі речі, ковдри, ліхтарики, термобілизна. А от на сигарети та берці грошей не вистачило. Вчора в мене був дзвінок, вже дуже пізно, в 11-й годині. Позвонили мені з батальйону Вінниці, попросили, порвалися в розвідгрупи, порвалися берці. Розвідгрупа не може в дутіках, самі розумієте. На блокпоста дутіки йдуть. На окопи дутіки йдуть, розвідгрупі дутіки ніяк, треба берці. От. Попросили берці, але, на жаль, цієї суми, кажеться смішно, да, 3200. Що зараз 3200 для когось? Да? Ну, я навіть половину не можу зібрати, щоб купити ці берці хлопцям 10 штук. Більше 3000 гривень коштує і дорога у два кінці. Везуть допомогу бусом, а його треба заправити. Минулого разу з соляркою допоміг благодійний фонд «Подільська громада». На цей раз на пальне ще не назбирали. Але відважна волонтерка не сумнівається. До кінця тижня на передовій вона буде. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».